За даними ВООЗ, у світі щорічно помирає 8 мільйонів чоловік від захворювань, пов'язаних із курінням тютюну, тобто 6 секунд одна людина. Чому? Розвиток бронхітів та раку легень у курців підвищується в 10 разів. 2-4 рази вища ймовірність смерті від інфаркту міокарда чи інсульту. Крім того, куріння стимулює секрецію соляної кислоти клітинами шлунку і є фактором розвитку гастриту. Так хто ж повинен нести відповідальність за цю статистику? Самі курці? Не тільки. У 2003 році ВООЗ прийняли рамкову конвенцію з боротьби проти тютюну, основні принципи якої – попередження про шкоду тютюнопаління, заборона на рекламу тютюну, збільшення податків на тютюнові вироби, відповідальність за виконання якої лягає як на плечі держави, так і виробників цієї продукції. Таким чином, компанія з виробництва цигарок в Америці суд зобов'язав виплатити Сінті Робінсон компенсацію на суму близько 14 мільярдів фунтів стерлінгів після того, як її чоловік, що палив, помер від раку легень. Жінка заявила, що компанія виявила недбалість, коли не надала належного інформування клієнтів про ризики, пов'язані з курінням тютюну. То виходить, люди можуть отримати компенсацію за завдану шкоду?